вони повинні будуть найближчим часом забирати якийсь ресурс з групи військ Захід. А тому на Куп'янську зараз відбувається так, досить серйозний тиск, але такий самий серйозний тиск, як і в районі Бахмуту. Такий самий серйозний тиск, як і в районі Роботино. Такий серйозний тиск, як в районі Новомихайлівки. Але недостатній, щоб майже за 24 години прорвати нашу оборону, захопити місто і влаштувати якусь епічну перемогу. Більш того, саме група військ Захід найближчим часом, як на мене, буде використовуватись російським командуванням для того, щоб підсилювати Авдіївський напрямок. І саме звідти будуть забирати найбільш боєздатні бригади, як свого часу з групи військ «Центр», щоб саме збільшити тиск на Авдіївку.